Збір ранніх зернових та круп'яних культур завершився. Ще на полях трохи залишилося кукурудзи та цукрових буряків. І найважливіше завдання тепер – зберегти врожай. Докладніше про це наші кореспонденти. На полі збирають останні гектари кукурудзи. Швидкість роботи восени, каже механізатор Іван Вороний, залежить лише від погоди. Коли погода дозволяє. Якщо не рано мороз був, то виїхали пізно, бо мокре воно все. А якщо мокре тепло, може зерно дати. І все, як, і все одна залежить. Надважливий показник для кукурудзи – це вологість зерна. Її перевіряють просто на полі. Норма 14. Ну, 16,8 після очистки буде 16, 15,8, так як кукурудза лежить. Контролюють ці показники і надалі під час збереження. Тепла осінь сприяла збору врожаю, а ще дозволила зекономити на просушуванні зерна. Проте важливо ще й вчасно реалізувати зібране, бо найменше підвищення вологості згодом загрожує збитками. Ну, вона може просто спариться, пропасти, пліснєві гриби заведуться. Це ж живий організм. Вона не сушна, це живий, вона дихає. Якщо у нас не проведена сушка, то більше ніж 2,5 метри, ну це, ну, знову ж таки, до місяця. І все рівно є спеціальні агрегати, якими перевіряється, якась по різних, скажімо так, шарах, по різних варіантах. У цього підприємства є власні зерносховища і вже завантажили перші тони на зберігання. Ми знаходимося в першому складі. Тут ми зберігаємо кукурудзу, десь тут знаходиться до 500 тонн. В одному місці ми не держимо, стараємося держати в різних містах. На своїх полях це підприємство сіяло пшеницю, ріпак, соняшник та кукурудзу. Загалом в оренді мають більше 1000 гектарів. Урожайність, зазначають, середня. Одразу продавати зібране аграрії не поспішають, бо нині ціни геть невигідні. Землеоброблювана техніка, вона чуть не подорожала вдвічі, а зерно, як було раніше, чуть не в два рази подешевшало. Да. То, я думаю, так само не тільки я, а дуже багато з ким общаюся з аграріями. Дуже хто працює на нулі, то ще й мінус. Лише на Черкащині зерносховища можуть вмістити 3,7 мільйони тонн зерна. Втім, найбільшою проблемою і досі залишається реалізація зібраної продукції. Як підтримати аграріїв у цій ситуації, міркують чиновники. На сьогоднішній день, на жаль, логістика – це пів ціни від продукції. І, на жаль, на сьогоднішній день 50% цієї ціни платить сільгосптоваровиробник. Будуть працювати різні програми нашої області, за допомогою яких наші аграрії зможуть частково компенсувати збитковість. Лише на Черкащині на площі майже 500 тисяч гектарів вже зібрали понад 3 мільйони 200 тисяч тонн зерна та зернобобових. У порівнянні з минулим роком середня врожайність на 14 тонн з гектару більша. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».